ж таки кінця й від водія. Що саме важче у дальніх дорогах, особливо з футбольною командою? Ну, саме важче – сама дорога. Тим паче, що дорога вже далеко, але час стало набагато краще їздити. Дороги відремонтовані. Їдеш і шара. А що заважає? А заважає, коли команда спить, крупить. Далека дорога, хлопці десь пом'яті, десь у Саші сон, можливо, не такий, як на дивані. Ти бодрячком. В чому секрет? Та секрету ніякого немає, просто треба знати, де самі найкращі місця. Я зайняв його на полу, так сказати, так, і провів більшу часть дороги. Спав, так, спав. Напевно, не очікували, так, на побачити автомобіль? Було дуже неочікувано, чесно, було здивовано. Рада вас бачити. Удачі вам там виграти. Знаєте цю команду чи просто красивий автобус? Цікавиться. Так, дивлюся Динамо, дивлюся. А тепер за Кривбаски? Обов'язково. Кривбаски ми? Звичайно.